Здравствуйте, вы смотрите в прямом эфире Черноморскую телерадиокомпанию. Программа «Что происходит?». С вами ведущий Владислав Майструк. Моим собеседником сейчас будет Константин Матвиенко, политический эксперт. Здравствуйте. Витаю. Сегодня мы узнали имя антикоррупционного прокурора. Им стал Назар Холодницкий, который до этого был первым заместителем прокурора Автономной Республики Крым. Вот вы сказали, что эта тема вообще неинтересная, вот до эфира. Я вас спросил, почему, вот теперь ответите. Справді, я перед эфиром сказав, що тема антикорупційної прокуратури і ширше всіх тих спроб демонструвати боротьбу з корупцією, яку нам зараз намагаються демонструвати, от, вона не становить інтересу для мене особисто, тому що, як на мене, не впливає на предмет діяльності цієї установи антикорупційної прокуратури. У нас є зараз, от, після Революції Гідності, три структури, які покликані боротися з корупцією. Оце одна з них – антикорупційна прокуратура. Є ще антикорупційне бюро, антикорупційний центр. Отже, тут, як завжди, наші імітатори політики поставили воза поперед коня. З корупцією борються не кількістю антикорупційних репресивних установ. Угу. Корупцією борються ліквідацією тіньового ринку праці. Ширше кажучи, ліквідацією тіньової економіки. Тому що корупційні потоки створюються там, корупційні грошові фінансові потоки, створюються там, де існують оці от неформальні взаємини. А в Україні, якби не було тіньової економіки, то, власне кажучи, не було б української економіки як такої. Починаючи від тіньового ринку нерухомості, особливо оренди, да, тіньового ринку обігу продовольства, тіньового ринку енергетики, тіньового ринку газу, тіньового ринку видобутку корисних копалин, ну, згадати досить тільки бурштин. Ну, да, от це все являє да, собою там струмочки, струмки, потоки, ріки тіньової економіки, тіньової фінансової системи, тіньового, наприклад, обігу валют. З цим усім держава не бореться, тому що ці всі явища являють собою похідну від держави. Тому, коли нам створюють от таку медіаподію, ух, призначили антикорупційного прокурора, ні на йоту це на реальні корупційні розклади в країні не вплине. Тому ця тема для мене справді не становить жодного інтересу. Ну, інтересно буде спросити ваше мнення даже об этом назначении, ну, через 100 дней хотя бы. Ну, да, через 100 дней я гарантую, що нікого з тих, кого всі вважають корупціонерами, не посадять. А всіх, ну, кого, например? Ну, кого ви би хотіли увидіти за решеткою, а його не посадять? Ви знаєте, я б нікого не хотів би бачити за гратами. А я б хотів би. Ну, це, скажімо так, ваші. Ну, Воржич теж є в тюрмі или нет? Или как? Не завжди. А ні, ну можна договоритися, звісно, ні, щоб, тому, щоб він других ворог здав. Я ще раз вам кажу, що тіньова економіка фактично зараз тримає Україну. Якщо ви всіх ділків тіньової економіки посадите до в'язниці, то у вас, до речі, сама в способі тюрма, прокуратура, суд також є суб'єктами тіньової економіки. Бо там так само ходять тіньові грошові потоки. Ви просто описуєтесь таку ситуацію, що нам краще взагалі з корупцією не боротися. Ні, з корупцією, я сказав на початку нашої розмови, з корупцією борються легалізацією трудових відносин, легалізацією товарного обігу. Зарплати хороші, наприклад, чиновникам? Ну, починайте не з чиновників. Починайте, ну, от, припустимо, ми знаємо, так, недавно на п'ятому каналі був великий скандал, п'ятому каналі телевізійному, да? Да, да, ну. Був великий скандал, що там, виявляється, заробітна платня виплачувалася нелегально. Такі приклади є кругом. Угу. І я абсолютно не звинувачую в цьому менеджмент п'ятого каналу. В цьому винна сама система, яка не дозволяє легально людину взяти на роботу. Дорого. А тому, так щоб не було дорого, от не треба створювати три органи боротьби з корупцією. Прийміть одне рішення, яке чітко зафіксує взаємини роботодавця, найманого робітника і держави. Новий налоговий кодекс, наприклад. Я вам гарантую, що він не буде прийнятий до кінця цього року. Да, теж там два варіанти. І який один від парламенту, а другий від Мін'юсту. Я, скажімо так, знаю варіант від парламенту, і я собі погано уявляю, що написано в тому, що пропонує Мін'юст, тому що там постійно міняє... Мінфін. Чекайте, якщо ми говоримо про податковий кодекс, це Мінфін. Так. Значить, у нас є там ще кілька кодексів, які розробляються в уряді, які теж абсолютно непрозоро і незрозуміло розробляються. До речі, бюджету ми теж не побачимо ближчим часом саме того бюджету, який мав би бути на новій податковій базі. І це все є не випадково, це все є в інтересах тіньової економіки. Тому з тіньовою економікою борються і з корупцією. Борються не, ще раз повторюю, трьома оцими от органами, які з нею мають боротися. Це медіа боротьба, нічого більше.
Да, як-то безісходна. Та жодним чином. Ми чудове суспільство, ми чудово існуємо. Ми зрослися з тіньової економіки. В цьому нічого чудового я не бачу. От зовсім. Якби не тіньова економіка, ми з вами просто не могли б існувати. Починаючи від таксі і закінчуючи харчуванням. Ну, дитячі садки, школи. Ну, не от знаю. У вас планшет, так? Це ж я вам гарантую, що він або сірий, або купив в магазині. Ну, безумовно, безумовно. Вроді там чек виписали. Ви співставляли ціну, допустимо, ні, чекайте. Ціну на чуть-чуть дорожче. Не чуть-чуть, на третину. Якщо ми говоримо, припустимо, в порівнянні з європейськими цінами. Ну, да, в Америці ще дешевле. Ну, автомобілі, там є, це от любима тема Олександра Янковського, автомобілі. От он, там би вам би як дав ті раду. Ну, там акцизи і так далі, налоги, на, особливо БУ, автомобілі БУ, дуже невигідно. Хорошо, про скучного, условно, Холодницького ми закінчили говорити. Тепер поговоримо, наверное, надіюся, о менее скучной темі. Це вибори в Маріуполі. От. Что произошло просто? Давайте введем немного в контекст. Да, вот результат, это не результаты. То, что мы видим, это экзит-пол, который провел Research and Branding Group. Кстати, директор этого Research and Branding Group, господин Копатько, он вошел в какой-то совет при Аксенове. Аксенове – это глава Крыма. Він є офіційним радником пана Аксенова. Ну, то ужасно. Тобто... И, ну, несмотря на это, мы проявим толерантность и озвучим данные экзит-пола этой компании. Вот, согласно данным Research and Branding Group, победителем, причем с большим отрывом, стал кандидат от, не знаю, от СКМ, можно так сказать, кандидат от Рината Ахметова, господин Бойченко. На втором месте кандидат от радикальной партии Бородин, или Бородин. Ну, в принципе, видно, да, то есть здесь десятикратная разница. Что еще интересно? Интересно... Тут даже уже не совет на мэром, чтобы более-менее все было понятно, а как раз на горсовет. Там 66, ну это опять-таки экзит-пола, хотя подсчет голосов подтверждает, по крайней мере, тенденцию, да, ну или порядок цифр. Там больше 60%, ну то есть решения могут принимать сами и ни у кого ничего не спрашивать. Но что на втором месте слово и дело. Маленькая партия, которая новая, которая влила немало своих усилий в эту избирательную кампанию и достигла такого 10%. Вот многие говорят, что вот, все, это крест на Мариуполе, это, не знаю, там, зрада, не зрада, как его там, как угодно называют. А какое ваше мнение по поводу того, что произошло там? Звернемо увагу на явку. Попереду. 36%. Значит, це одна з найнижчих явок за всю історію виборів в Україні. Але пам'ятаємо, що в яких умовах ці вибори проводяться. Вони були, голосування було перенесене, плюс Маріуполь реально прифронтове місто. Отже, не будемо дорікати мешканцям Маріуполя за низьку явку. Що стосується того, як розклалися голоси, то і це я справді не зовсім довіряю зараз з огляду на те, що ви сказали про пана Копатька, саме екзит-полом Research and Branding Group, але я маю інші дані, які підтверджують перемогу опозиційного блоку. Ми, політичні експерти, не могли не розуміти, що вибори, направду, зараз в Маріуполі були недоречними. Це та територія, на якій має бути оголошений воєнний стан, а під час воєнного стану ніякі вибори не проводяться. На цьому в парламенті наголошувала партія «Батьківщина», що не можна зараз в таких умовах проводити вибори. Тим не менше, адміністрація президента, великі парламентські фракції, такі як «Блок Порошенка», «Народний фронт», вони наполягли на тому, щоб ці вибори провести. І тут виникає, що називається, підозра, хоча дуже не люблю конспірологічних теорій, але в даному разі інакше, як домовленість між опозиційним блоком і цими великими парламентськими фракціями, цю електоральну здачу Маріуполя назвати не можна. Інша річ, що Маріуполь сам по собі дуже жива і динамічна територіальна громада. Це дуже хороша спільнота хороших людей. Ми розуміємо, що переважно голосували пенсіонери, переважно голосували ті люди, які справді мотивовані були опозиційним блоком і тим, що ви назвали СКМ. Але це не означає, що Україна програла Маріуполь. Це означає, що його справді здали великі парламентські фракції. І думаю, що ця боротьба, вона ще триватиме. Хоча, звичайно, якщо завтра, припустимо, легітимно обрана міська рада
раптом захоче заявити про якусь свою суб'єктність з точки зору взаємин з Російською Федерацією, як це було в Криму, то така загроза існує. Але і українці вже навчилися цим загрозам відповідати. Тому думаю, що ці вибори Маріуполь переживе, цю каденцію місто переживе. Зроблю прогноз, що за рік-півтора, можливо, нас чекають нові місцеві вибори в цьому місті, і тоді місто розставить це на свої місця. Ну, просто, якщо ви самі сказали, да, хто, в принципі, пішов на вибори, да, в Маріуполі, пішли на вибори пенсіонери. Ну, так завжди буває. Ну, так, да. І роботники двох підприємств. Тобто, це медкомбінат імені Ілліча і Азовсталь. Так. Ілі Азовмаш. Азовсталь. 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 От, учитывая, кто, в принципе, пошел на выборы. Вот даже если бы, не знаю, там, прошел 2 года, там, не знаю, 3. Вы думаете, что при такой явке был бы другой результат? Но я к чему? Пенсионеры очень редко меняют свою точку зрения. Ну, просто они всю жизнь прожили в каких-то там координатах, да, системе координат. И им сложно как-то адаптироваться к чему-то новому. Но это так везде, во всех странах. С другой стороны, есть вот эти вот рабочие, да, предприятия, которые голосуют, потому что им так сказали, Давайте я відповім на ваше питання, міняють чи не міняють свою точку зору, як пенсіонери, так і виборці загалом. Ну, вся наша країна з вами показує. Так, вопрос в этом, був би другой результат, потому что если опять бы пошли бы, например, рабочие предприятия, двух предприятий и пенсионеры на выборы, ну, было бы 56, ну, итог бы был бы тот же самый. Не думаю. Думаю, що, по-перше, була б в умовах миру, в умовах того, коли проголосував малий і середній бізнес, коли проголосували працівники сфери обслуговування, курортної сфери, яка тоді ще зберігатиметься в Маріуполі, сподіваюся, то там буде абсолютно інші інтереси, інші цінності. Це не патерналістські цінності, це не проросійські цінності. Там буде абсолютно інший результат. З іншого боку, звичайно, політичні партії, крім опозиційного блоку, вони в Маріуполі працювали недостатньо. А ті зусилля, які докладалися парламентськими партіями, ми бачимо, радикальна партія працювала, якийсь результат все-таки отримала. Тобто, є підтвердження того, що якщо ти працюєш в електоральному полі, то маєш шанс на добрі показники. Думаю, що опозиційний блок, він перестане існувати там за півтора-два роки, це точно, він перестане існувати як політичний суб'єкт. І ці громадяни, які зараз пролазили від опозиційного блоку, вони будуть шукати інші якихось лазівки до влади, до бюджету, до землі, до комунального майна. Але місто все-таки навчиться їх фільтрувати, як інші міста України. Візьміть Миколаїв, візьміть Кривий Ріг. Кстати, по поводу Кривого Рога. Очень важно о нем поговорить. Почему? Вот 18 ноября в Кривом Роге открыли сессию городского совета и представили нового мэра Юрия Вилкова. Вот он, мы видим, это отец Александра Вилкова, более известный. Який програв вибори мэра Дніпропетровський, да. Потом 27 ноября, совсем недавно, председатель Центральной избирательной комиссии Михаил Охендовский заявил, что суд поставил окончательную точку ситуация в Кривом Роге, и Юрий Вилкул является законным мэром города. Ну, все думали, ну, правда, точка так точка. Само собой, 29 ноября было вече, было, ну, не знаю, там, попытка штурма, не штурма, ну, просто люди зашли в горсовет, потом оттуда вышли, были такие небольшие столкновения с правоохранителями, но, слава богу, все без каких-то там, без сверхъестественного, как у нас обычно бывает. А вот сегодня суд обязал пересчитать голоса в 6 районах Кривого Рога. Голоса. То есть не какая точка, а 3 точки. Вот что случилось? Кто поменял идею? Вулиця. Улиця. Тобто у нас суди... Судя по тому, що говорив Михайло Охендовський, там він не спрашував у вулиці. Ну, він не питав, але він завжди теж реагує на настрої як суспільні, так і настрої свого начальства. Його начальством є президент. Президент боїться вулиці. І, відповідно, коли вулиця відреагувала так, вулиця в хорошому, не кращому розумінні цього слова, громада прийшла і пояснила. Ну, Вілкулу б самому зрозуміти, що він не зможе управляти містом, яке його ненавидить. Тому... половина, по крайній мірі. Розумієте,
Тут дуже хитра половина, це активна половина. Ну, тобто вас можуть любити люди, які не активні соціально, але бити будуть соціально активні. Отже, він не може управляти цим містом, і в нього було б два шляхи. Або сказати, що хлопці, давайте я 3 місяці спробую дати раду цій раді місцевій, а потім йдемо на дочесні вибори міського голови. Ось вам моя заява з такою-то датою. Я з цього складу повноваження і спробуємо знов-таки провести вибори, щоб місто щоб було чесно. Це, якщо говорити про нормальну логіку нормального політика в умовах, в яких зараз перебуває Україна. Ні, вони будуть триматися за владу. Вони такої логіки, яку я зараз викладав, в принципі, не приймають, не застосовують. Отже, він буде зубами триматися за владу. Чим більше він буде триматися, тим більше місто його ненавидітиме. І врешті-решт це може дійти до того, що ви назвали сверхъестественним. Так от, щоб цього не відбулося, йому треба було б самому, от як за аналогією, пам'ятаєте, щойно Паскал. Кстати, Паскал, так, да, написав вже заявлення. Він відчув, що настрої такі, що краще, ну, йому ж треба було працювати, так? Тобто все одно зрозуміло, що в такій протидії працювати та на такій посаді просто дуже важко. Ні, ну все одно рішення, яке викликає уваження, тому що я не пам'ятаю в українській історії, особливо вот, що стосується високих чинів, щоб люди добровільно писали заявлення. Навіть були? Депутати складали повноваження. Ну, депутати. Я здесь как бы зам главы національної поліції. Это обычно такие люди ничего так подобного не пишут. Були прецеденти, коли високі чиновники, відчуваючи недовіру громадськості, на жаль, це були саме компетентні, відповідальні, сумлінні і рефлексивні люди. Тобто якраз ті, які б могли бути корисними на посадах, але відчуваючи таку протидію, вони йшли з таких посад. Угу. Це люди інакшого складу. От Вілкули – це люди того складу, який за всяку ціну диктує їм триматися біля влади. Ну от смотрите, ви же ж делаєте політичні прогнози, да? Тобто якісь там exit strategy для, ну, ну, там, для себе, B, для себе, план B, наприклад, там кому-то що советую. От, от проведуть пересчет там в 6 цих районах. Где особенно були вопросы, почему так много в этих районах за Вилкула. А допустим, що люди там проголосували, ну, як в Маріуполі. Ну, вони завжди голосували, їм завжди так говорили, і вони Рубіжте, просто чи, ну, пошли і пост... Ні, подождіть, а будуть же пересчитувати, там же ж, якщо не буде вбросів, а значить люди самі проголосували. Ну, проголосували так, як проголосували. Тому що їм сказали, допустимо, ну, так. Вкидання що може бути дальше? З різних боків. Значить, якщо призначені перерахунки, ще не було випадку, щоб, коли прираховуються голоси, щоб вони один до одного зійшлися так, як було вже пораховано, закрито і да. Опечатано. Ну, там отже, 700 з лишнім перевес. Ну, от ми беремо цю цифру. Це невелика цифра. Небольша, так. Да. Отже, тоді легітимність виборів буде поставлена ще більше під сумнів. І врешті-решт, може, насправді ведуть до того, щоб сказати, що на підставі цих бюлетенів і цих протоколів встановити результати виборів неможливо. А давайте ми підемо на нові перевибори. Цього б дуже не хотілося. А чому? Ну, чому це худший варіант? Тому що кінець року, тому що має зібратися сесія міськради, має бути, ви зрозумієте, без міського голови не можна брати секретаря, немає головуючого на сесії, як приймати бюджет міста. А зараз, особливо для Кривого Рога, там буде реальний бюджет, тому що багато бюджетних джерел з центру зараз передано на місця. Тобто там живі гроші з'являться, але це будуть живі гроші, а при цьому комунальний транспорт фінансуватися буде в кращому разі за показниками поточного 2015 року. Я не думаю, що це правильно. Просто по бюджет розвитку навіть не йдеться. Таким чином, я б все-таки поспішив би з тим, щоб легітимний голова якомога швидше приступив до виконання обов'язків. Поза як Вілкулу вулиця не довіряє і не допускає його, то, очевидно, треба або встановити результати. Ну, якщо йти на повторні вибори, точно до кінця року не встигнемо, значить тоді місто вступить в новий рік без бюджету. Хорошо, але якщо от пересчитаєте ті голоса, і перевес у Вілкулу буде не в 700, голосов, а в 100. Та навіть якщо в один. Ні, ну, якщо ми визнаємо, що це законно, тому от я, до речі, всіх агітую за електронні вибори. Там фальсифікація набагато складніша, то й неможлива. Ну, навіть в США, як потім оказалось, хтось умудрився, коли був... Це не фальсифікація. Перший... Могла бути там помилка. Там був збой. Це так. Але, розумієте, цей збій набагато менше впливає на реальне волевиявлення, ніж ті фальсифікації, які роблять у нас комісії. Да, я вот колеблюсь, поговорить с вами о Турции и России или еще об одной неинтересной теме, которую вы назвали, это возможный переезд Фирташа в Украину. Ну ладно, давайте вы про Фирташа, мне два слова скажите, почему это тоже неинтересная тема.
Ну, тому що, власне кажучи, зараз Аваков попереджає Фірташа. Фірташ не приїжджає в Україну, ми тебе заарештуємо за ордером американської прокуратури. Да. Ну, договорняк просто очевидний. Ну, не приїде. Обговорювати. Вам цікаво обговорювати боксерський матч, який очевидний договорняк? Нет. Або футбольний матч? Ну, ось так. Я не розумію вокруг, тому що ізначально, как бы, ну, ми узнали на прошлой неділі в кінці, що від прес-служби Фірташа, що 2 декабря господин Фирташ будет в Киеве и будет там на этом заседании Федерации работодателей Украины, так, которую он и возглавляет. Угу. Сразу началось кричать «зрада, зрада, зрада, зрада» в соцсетях. Чекайте, яка изначально, зрада? Ну, якщо Фирташ винен, він має бути заарештований. Якщо він не винен, він має бути приїхати і головати на раді. Правильно. А тут как бы господин Аваков говорит, что ну, если он приедет, его задержат. На 7, сначала на 72 часа, потом и на 40 дней ему как бы выпишут арест, а потом еще, небось, еще отдадут США. Ну, или вы вообще не рассматриваете такой вариант? Слушайте, ни я, ни пан Аваков такой вариант не має права розглядати, потому что есть решение суду. И арест на 48 годин, и на 40 днів, и решение про экстрадицию до Сполучених Штатів, а він громадянин України, и экстрадований до Сполучених Штатів, там ще величезна процедура, я не впевнений, що це взагалі можливо за цією за нинішнім статусом. Треба просто розібратися, яке в нього громадянство направду. Якщо там подвійне, там ще можливі варіанти. А подвійне може бути, але подвійне в Україні заборонено. Яким громадянином він себе визнає? Раз і заявить, що він громадянин Панами. Значить, тому на це, і його треба буде віддати в Панаму. Хоча можна буде і в Штати віддати з України. Панамі він ще ближче к Штату. Оці всі, ця їхня метушня, ну вона справді не становить інтересу. Становить інтерес, окей, що у Фірташа в Криму, яка там власність, що у Фірташа в Росії, як рухаються ці потоки. Він про це може нам розповісти із Відня. Але якщо людину попереджають, що на тебе є ордер, ти не приїжджає, ну що я маю обговорювати в ефірі в такому разі? Ну чому не? Ні, то як це? Ну якщо міністр внутрішніх справ предупреждає. Ну, нашим з вами глядачам цікаво, це що серіал «Санта-Барбара». Ну, мені інтересно, я хочу понять. Це обивательський інтерес, це не стосується нашого з вами буття, наших з вами доходів. Ну, так, не стосується. Спорний вопрос. А Турція от касається, да? Ну, багато більше, звичайно. Ну, хорошо, от розкажіть, як конфлікт з Турцією повлияє, між Росією і Турцією повлияє на наші відносини з турками України? Ну, почнемо з того, що Україна для Туреччини є дуже серйозним ринком. Можете по базарах пройтися і подивитися. Відео. Зараз нагромадження товарів, які не будуть купуватися Росією, вплине на зниження цін на українському ринку, що буде певною мірою сприяти підвищенню добробуту українських громадян. Невеликою, але буде сприяти. Якщо турецькі помідори будуть дешевші хоча б на 2 гривні, значить пенсіонери зможуть купити на 2 помідори більше, що теж непогано. Я вже не кажу там про турецькі шкіру, дублянки, свети, все інше, що там виробляє Тур. Ні, а ми нічого не можемо їм продати. Ну, у нас проблема якраз ми туристів не продаємо. Ми тут можемо їм відкрити туди тільки двері. Так вона відчинена, і українські туристи там присутні, навіть в кризу присутні, привозять українські долари в Туреччину, туди ж гривню не повезеш. Отже, тобто це другий аспект. Але є набагато більш важливіші речі. Закривається Босфор і Дарданели для російського транспорту. Не тільки військового, але для каботажу. Да, вже є проблеми. Поки не закрили, але как бы там. Ну, розумієте, коли практику, у вас так на 12 годин зупиняється судно, то порахуйте, як зростає вартість тих товарів, да, яке це судно везе. Це дуже дорого. Це очевидно. Значить, ця обставина. Обставина військова. Обставина виключно економічної зони. Тому, між іншим, хто не пам'ятає, турецькі пароми обслуговують Керченську переправу. Угу. Вони в лізінгу там. Туреччина – єдина країна, яка не приєдналася до санкцій Європейського Союзу. Туреччина не є членом Європейського Союзу. Нет. Чого я буду до ваших санкцій приєднуватися? Товариш Путін сам запровадив санкції. Тобто він оцю білу пляму замалював, да, в цьому. Он та да, но турки ж говорять, що ми не будемо приміняти такі ж аналогічні санкції. Розумієте, з огляду на той тиск, який здійснювався на Туреччину і раніше, саме по анексії Криму, з огляду на те, як поводяться росіяни, ну от ви знаєте цю історію з турецькою школою в Криму буквально сьогодні, да, так? Сожгли, тобто, книги, вигнали преподавателі. Тобто вони просто принижують гідність, принижують культуру, що абсолютно дико. І я абсолютно розумію, що Ердоган цього терпіти не буде. Таким чином, те, що Росія зараз утнула з Туреччиною, об'єктивно це Україні вигідно. Але я б не поспішав радіти
з такої вигоди, тому що реально зараз світ дуже швидко, миттєво опинився, якщо не на межі війни масштабної, то на межі серйозного збройного конфлікту. І ця небезпека прямо, знов-таки, стосується України, бо Україна тут, розумієте, вона просто фізично, близько, географічно знаходиться до ще одного можливого театру військових дій, воєнних дій. Тому всі ці обставини на Україну, це справді найцікавіша тема, яку мені хотілося обговорювати, всі ці обставини прямо повплинуть на безпеку і на добробут українців. Последній вопрос касается энергетической блокады Крыма. Я не очень понимаю, какую позицию приняло государство в связи со всем, что произошло. На начале прошлой недели говорили, что будет там, уже узаконена там, торговая блокада со стороны решением Кабинета министров. А что касается электроэнергии, ну, господин Демчишин все время повторяет, что это выгодно для Украины. Это выгодно, это выгодно. И у нас нет угля. Если мы возобновим поставку электроэнергии, они нам возобновят поставку угля. Ну, то есть мы взаимозависимы, поэтому какая разница, что там сидят люди в тюрьмах? Работа торговля може бути вигідною. Може бути вигідною торгівля дітьми, торгівля органами теж може очень бути вигідною. Наркотиков, це зовсім, да, це зовсім не означає, що цією видами діяльності треба займатися тільки з міркувань того, що це вигідно. Друге, значить, я вчора подивився ефір телеканалу «Дощ» Собчак, і, чесно кажучи, був вражений тим, як вони подають цю тему. Тобто, направду, вони пред'являють претензії України, що як так Україна собі дозволяє, це навіть телеканал «Дощ» опозиційний до Путіна, дозволяють собі блокувати Крим. Тобто, сприйняття Росією української блокади виглядає так, що Україна не має права зупинити постачання електроенергії окупантів. Ну, думаю, нам треба більше, треба пояснювати просто. І Собчак, зокрема, що вони є окупантами і з Криму вони мають забиратися. Да. Как это? Раша Гухум. Як скажете. На этом мы завершим нашу беседу. Благодарю Костянтина Матвієнка за эту беседу. Оставайтесь с нами.